на нижнем уровне село-селище міста до 90 тысяч выборцев. Выборы, почему 90 тысяч? Потому что Ужгород, наименьший на сегодняшний момент областный центр, имеет 90 тысяч выборцев. Село-селище міста до 90 тысяч, існує мажоритарка, те ж саме, що насправді на сьогоднішній момент існує, і існує самовисування. Тобто на цьому рівні в законі пропонується залишити саме, пропонується дозволити самовисування. Районні ради, районні в містах ради, обласні ради та міста більше 90 тисяч передбачають пропорційну систему. Тобто, як вона побудована, ця пропорційна система? Ви отримуєте бюлетень. В бюлетені записано назва партії, прізвище депутата і місце для галочки. Партія має право висувати не більше двох кандидатів в одному окрузі. Зараз багато, тобто і виборець має лише один голос. Тобто, навіть якщо партія висуває двох кандидатів, виборець має право проголосувати лише за одного кандидата від цієї партії. Далі йде підрахунок. Підрахунок йде спочатку за партію. Тобто, якщо партія набирає 5%, і ми вирішили дозволити, в цьому законі пропонується в цьому разі дозволити передвиборчі блоки. Блоки 7%. Тобто це європейська норма, коли блок завжди має значно більший процент прохідного бар'єра, ніж просто політична партія. Якщо партія проходить, далі визначається, хто став депутатом відповідної ради, згідно з тим, скільки виборців за нього проголосувало. Тобто в даному випадку тут немає диктата партії. Партія не може визначити, хто, скажімо так, зробити якусь там залізобетонну квоту для тих, хто обов'язково прийде, а далі між собою конкурувати. Тобто іде конкуренція безпосередньо на окрузі, і якщо за вас проголосувало, наприклад, там 5 тисяч виборців, за наступного в партії там 4500, 4 тисячі і так далі. Тобто ранжування йде згідно із цієї квоти. Але в зв'язку з тим, що на кожному окрузі існує різна кількість виборців, Центральна виборча комісія повинна запропонувати вирівнюючий коефіцієнт. Для того, щоб, в принципі, пропонується взагалі робити округи відносно близькими за кількістю виборців, але при цьому пропонується вдасти так званий вирівнюючий коефіцієнт, який дозволить, він визначається для кожного округу окремо, і він дозволяє потім врахувати вашу цифру, для майбутнього рахування. Щодо того, яка критика звучить відносно цієї системи, якщо ми говоримо про цю складову. Багато хто говорить, що існує загроза того, що в багатьох округах не буде визначено переможця, тобто, грубо кажучи, партія не прийшла, але людина вибрала. І переможцем в цьому конкретному окрузі може стати або не бути взагалі переможця, або в одному окрузі може бути два кандидати, які проходять до відповідної місцевої ради. Насправді я хотів би всіх абсолютно заспокоїти, що такі випадки будуть абсолютно мінімальними і навряд чи вони будуть масовими. Чому? Тому що будь-який кандидат, який при пам'яті, який розуміє, що у нього є великі шанси пройти на цій конкретній території, навряд чи буде ставити на абсолютно непрохідну і абсолютно слабеньку партію. Більше того, партії будуть шукати сильних кандидатів для того, щоб їм підтягувати рейтинг і партійний, і, власне, далі проводити свої люди. Тому, з моєї точки зору, це абсолютно трохи спекулятивні перестороги, які, звичайно, будуть мати місце, але це будуть економічні випадки. І більше того, я хотів би тут навести слова Юрія Богдановича Крючковського, який завжди говорив про те, що коли ви стали навіть мажоритарним депутатом Верховної Ради, ви отримали мандат не від цього округу, а від всієї країни. Якщо ви стаєте депутатом від міської ради, ви отримуєте мандат від всього міста. Тобто, насправді, місто є мандатом цієї людини, а не конкретна територія там, чи конкретні там, кілька вулиць.